Вулиця Ковальська. Тут стільки реклами одночасно включено, що навіть не чути хоч одну з них. Вся реклама одна одну перекрикає. Там далі починається Лесі Українки. Фонтан закритий. Поки що. Горгабицький ринок. Там далі початок вулиці Шевченка. Дрогобицький клубас, що новий рік триває. Цей бік давно не ходили. Через Суецький канал. Малий ринок. Площа Малий ринок.
м'ясний ринок справа. Магазин посуду. Піцерія. Є вулиця Левицького. Будинок непридатний для проживання зараз. Завжди новий господар вважає, що найголовніше треба встановити обдерти сінь-жовтий прапор, як майже на Луганському аеропорті. І це буде показано, що це українці. Гуртожиток номер 3. Прямо театр. Маршрутка на Трускавець. Леворуч бункер пав. Радять нам його відвідати. Я не знаю, не був. Поки що нічого хорошого чи поганого про нього сказати не можу. Тарантіно. А ми знову виходимо на площу ринок. Цікаво, чи встигну на маршрутку Трускавецьку, яку ми бачили 2 хвилини тому, мабуть, встигнути. Вона ще довго там стоїть на наступній зупинці. Потім розкажу колись. Thank you.
донизу вулиця Трускавецька. Маршрутка стоїть, чекає. Праворуч Бориславський.